весело в м'ячами грали. Раптом фотик відшукали. Зробив знімок моментальний, а на ньому м'яч реальний. Доки Лева ми знімали, фотик наш у нас украли. Погано камера знімала, мою вроду зіпсувала. Руки вгору я підняв, свою камеру впіймав. Мопса сфоткав та кота, зараз буде милота. Знімками я милувався, крокодил тут зустрічався. Файно зняти намагався, крокодил себе злякався. Жираф листя там жував, тож на знімку щоки мав. Фото неба я зробив, фотік в будку помістив. Всі скоріш сюди йдіть, собі селфі ви зробіть. Лев та слон вдвох позували, гарно разом виглядали. Діно дуже посміхався, посмішку свою злякався. Гномик, Хрюша завітали, свої селфі виробляли. Що, в мене така п'ята? І хот-дог, і бегемот посміхались увесь рот. Я усіх тут познімав, та про вас я ось згадав. Тато Лев, ти де ходив? Молоко ти не купив? Навіщо молоко ти нам, коли в домі є фонтан? Хліб ти також не купив? Ні, я вафлі прихопив. Вафлі поки ти сховай, суп в тарілки наливай. Мити руки і відправляйтесь. До столу потім повертайтесь. Смачний суп я наварила, одну вафлю заслужила. В магазин я сам ходив, одну вафлю заслужив. Руки добре я помив, тож я вафлю заслужив. Маму Лева обманув, вафельку ураз ковтнув. Все ковтаю, вафлю хапаю. Одна вафля тут була. Винних, ну його шукати. Вафлю можна розламати. Лева вафлю разом з'їли, та його не пригостили. Смачний фонтан той виявлявся, без пальця трохи не лишався. Хробачків в фонтан кидаю, мармеладки виробляю. Хробаків в фонтан жбурляли, вафлі райдужніми мали. Папа Орк, ти зупинись, картоплею ти поділись. Ні, картопля фрі моя, тому й голод нею я. Фрі хто хоче скуштувати, картоплю то йде копати. Лопату під кущав струмив, фрі картоплі я хотів. Я з лопати полетів, на поміч вчасно лев спішив. Під картоплею копаємо, зі стелі ми її знімаємо. Під городом проїжджали, повен возик назбирали. Шкірку ми ось так счищаємо та соломку відкладаємо. Погано чистить батько твій. Пропоную спосіб свій. Мілку сітку тут поставимо та картоплею стріляємо. Швидко-швидко я пуляв, всю картоплю нарізав. Так сподобалось стріляти, інше буду нарізати. Цукіні, морква, баклажан, овочевий б'є фонтан. Волію разом опускали, веселкове фрі дістали. Штрих останній додамо, сілі трошки всипемо. Вийшов просто файнотінь, а на смак то крутотінь. Малюки, ви постривайте, тата фрі ви пригощайте. Де для бігу сили взяти? Треба шоколад жувати. Шоколад сил додає, настрій краще з ним стає. Я великий шмат кусаю, силу в м'язах відчуваю. Ось і ти його ковтай, себе лев ти заряджай. Солодке краще не вживати, погано будеш почувати. Капуста, зелень, огірок, твоє здоров'я буде ок.
Ось я зелень всю ковтаю, та заряд я відчуваю. Хто правий? Мені як бути? Що для сили проковтнути? Треба ділити тарілку. Зелень чверть, чверті каші. М'ясо треба м'язам нашим. Любиш шоколад вживати? Можна і його додати. Вірно став я харчуватись, сили стали додаватись. Сильним себе відчуваю. Орка легко піднімаю. Втомився лис і раптом впав, але я його впіймав. Друзів я своїх підняв, раптом велетня стрічов. Чого, малі, ви кричите? Шоколад ви мій їсте? Припини, монстр, сперечатись. Навчу тебе я харчуватись. Харчуватись я навчився. На пригоди зарядився. Гей, підписники, глядіть. Круте ліжко оцініть. Важке ліжко, нема сили. На ноги його вронили. Ліжко файне, золоте. Таке в світі лиш одне. Час усім лайки натискати. Ліжко час собі зібрати. Я сміття позабираю, інше в них життя вдихаю. Ліжко зі сміття зібрала, купу лайків здобувала. Лайків тих, щоб стільки мати, треба золото сховати. Чорним все замалювала, в інтернеті показала. Популярним відос став, полив батько тут вмикав. Вода фонтаном поливала, тата в дім вона загнала. Знову треба фарбувати. Бездомні ми, звірятко, під небом живемо. Допоможіть, малятко, на вулиці спимо. Ліжко швидко розпиляла, звірям дім я будувала. У домівку ви біжіть, дружно у теплі живіть. Каблук до дерева прибила, так шпаківню я зробила. Як усі це помічали, мільйон лайків виставляли. З магазину виїжджали, гру в рибалку зустрічали. Треба швидко тут промчати, не почав, щоб левчик грати. Малюк груту помічав, та рибалити помчав. Малюк рибу мчить ловити. Я за гру буду платити. Вудкою малий махає. Спритно рибу витягає. Відро риби наловили. Приз попід ми получили. Довго-довго у гру грав. Всі призи я здобував. Довго-довго гра тривала. Вже і сонечко сідало. Щоб додому лева взяти, треба рибок всіх забрати. Рибок на магніт зібрав та додому мандрував. Рибу в ванну запустив, спінінг леву я вручив. Малий їсти не бажає, все рибалити втікає. Що привезли оце нам? Підніму чи я все сам? Батькові допомагаю, возик коробки складаю. Схему ліжка я дістала, собі ліжко я зібрала. Схему можеш залишити, без неї здатен все скрутити. Я крутив, пиляв, стругав і те ліжко вмить зібрав. Як я зміг сюди забратись і тепер як вниз спускатись? Я сміливо вниз стрибав, але люстру обірвав. Коли ліжко помічали, враз на нього ми влізали. В ліжку щось там відкрутилось, і воно враз розвалилось. Не пущу, всі геть ідіть, у своїх ви ліжках спіть. Ковдру до стіни чіпляла, та в гамак я залізала. До батьків ми поспішали, ковдри в них ми забирали. Я під ранок підмерзав. Хто мої всі ковдри вкрав? Діти в гамаках поспали. В дітей крила виростали. Я фломастер синій взяв та слона намалював. Мій малюнок де подівся? Раптом справжній слон з'явився.
По землі мій слон іде, та навколо все трясе. Стій, слоньоро, там яйця! Треба яйця захистити, їжака туди пустити. Голка боляче зробила, та слона цим зупинила. Я жирафа малював, та гніздо йому віддав. На гілки гніздо поклали, та на тракторі помчали. Ми недовго колесили, до обриву прикотили. Доки міст я малював, вітер папірець забрав. Мій папірець. Ми по шиї пробігали, з їжаком слона чекали. Лиш ногою він ступив, шию дуже продавив. Жираф хмарку став прохати, щоб слона до нас підняти. Тата хмарка в поміч звала, хмара та слона підняла. Не було вже в хмари сили, в прірву ми слона вронили. Біля дна його впіймали. Не тільки ми слона підняли, ми папір твій відшукали. Літак великий змалював, небо він усіх підняв. В скрині свій секрет я маю, тому її не відкриваю. Зіштовхнувся хто зі мною? Зачарований тобою. Дуже довго вас шукав, ваш портрет намалював. Зміг мене ти розсмішити. Тож давай удвох дружити. Краще будеш виглядати, сукню час нову вдягати. Нова сукня заважає, десь постійно натирає. Вау, тобі дуже личить. До нас скоріше завітай, у ляльки з нами пограй. Як ляльками тими грати? Може їх розмалювати? Чорний колір не для нас, тож іди й ти від нас. Поспішав, щоб здивувати, вуха ці подарувати. Оце так вушка, знову ти подружка. Я за м'ячиком пішла, скриньку я свою знайшла. Свою скриню відкривала, чорне серце я дістала. В себе серце я вкладала, знову чорною ставала. Чорний колір ти знімай, та рожевий не дягай. Як цей чорний не любити, файно чорне все носити. В чорному я йшла, гуляла і усіх зачарувала. Я втомилась прикидатись, собою краще залишатись.